У Вінниці презентували першу міську гастрономічну мапу «Смачна Вінниця». Видання складається у зручний кишеньковий формат і має на меті продемонструвати різноманіття вінницької гастрономії. Карта має зручну систему навігації та позначки піктограми, які дозволяють орієнтуватись щодо розміщення об'єктів по місту, а також отримати інформацію про фірмові страви та контакти закладів гостинності. Карта надрукована для безкоштовного розповсюдження накладом 7 тисяч примірників. Друк мапи здійснювався за кошти рестораторів. Гастромапа – це, власне, туристична карта Вінниці з позначенням 38 закладів гостинності, ресторанів, барів та кав'ярень. І туристичних об'єктів, пам'яток, архітектури, цікавих атракцій та музеїв. На звороті наведена деталізована інформація про вінницькі заклади гостинності з фото та описами. Важливо, що Вінницька гастромапа – перша надрукована карта, адаптована до реалій воєнного часу. У ній розміщені позначки про заклади, які функціонують як тимчасові укриття під час повітряних тривог. Ресторатори працювали заради того, щоб підсилювати саме туристичний імідж міста, звичайно, в першу чергу завдяки унікальним стравам, щирому сервісу і, що дуже важливо, розуміння вінницькості нашого сервісу. Власне, однією зі складових цього сервісу є гастромапа, яка дозволяє і туристу, і місцевим пізнати глибше цікаві заклади і цікаві страви. Тобто тут є великий акцент на місцевій кухні, на подільській кухні, на стравах з вишнею. І загалом цей продукт він дозволяє нам далі вже просувати вінницькі гастрородзинки набагато системніше і на зовнішній аудиторії, і всередині нашого місті.